Фізична робота і все, що вимагає сьогодні пандемія і вимагає жовта зона, нам треба сьогодні дотриматися. І, до речі, сьогодні міністр охорони здоров'я сказав про те, що будуть переглянути повністю вже підходи до зон, зонування, тобто вже буде на рівні держави. Це для нас є надзвичайно важливим. Але все одно моніторинг ведеться, індикатори будуть розроблені трошки інші, для того, щоб сьогодні Україна, держава могла контактувати з іншими європейськими країнами. Це є надзвичайно важливо. Ми подивимося, яка ситуація сьогодні, якщо ви подивитеся на